Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на занятті по вивченню грамоти. Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами вивчали букву «ща». Я давала вам ще вивчити прислів'я. Пам'ятаєте? Дуже добре. Те, що знаєш і умієш, за плечима не носиш. Добре. Тепер я хочу з вами погратися в таку гру. Розгляньте, будь ласка, уважно. На дошці в мене перший рядок букв. Ви повинні сказати, яка із них зайва. Уважненько дивіться. Так, буква «ша» зайва. Чому? Тому що це приголосна. А «о», «а» і «у» – це голосні букви. Молодці, з першим завданням ви справились. В другому рядочку трошки складніше. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, яка із цих букв зайва. Я вам трошки підкажу. Розгляньте, будь ласка, з яких елементів складається. Так, всі букви складаються з якихось елементів. Ось букви 3, Л, К і Б складається із трьох елементів. Можна навіть перерахувати 1, 2, 3, 1, 2, 3. І тільки перша буква Р складається із двох елементів. Молодці, букви ви запам'ятали дуже добре. Тепер ми пограємось ще одну гру на слух. Я вам буду говорити якесь слово. Ви в ньому на вказаний звук придумайте нове слово. Ось, наприклад, я вам говорю слово «щука». Придумайте мені слово на другий звук. Так, це буде слово «учениця». Зрозуміли? Ну що ж, приготувалися. Слово «жайворонок». Знайдіть мені слово на другий звук. Автомобіль. Апельсин. Вірно. Знайдіть мені слово на третій звук в слові «іграшки». Вірно. Риба. Реле, рак. Добре, тепер ще одне завдання. Ви будете придумувати слова на склад, на останній склад в слові, яке я вам скажу. Ну, ось, наприклад, слово «жаба». Який останній склад? «Ба». Придумали слово «бабуся». Бабка. Так. Нове слово. Журавель. В кінці ми почули склад «ель». Так. Електрика. Електромагніт. Чим відрізняються ці слова від складу «ель»? Так, в цих словах вами придуманих «л» твердий, а у нас слово закінчувалось на м'який приголосний. Але це нічого, ми тільки замінили м'який на твердий приголосний. Ну що ж, в гру ми погралися, ви все зрозуміли, молодці, ми можемо переходити до нового завдання. Сьогодні, діти, ми будемо з вами знайомитися з новим звуком і новою буквою. Підкажу вам, що це буде нова буква і новий звук «ї». Зараз я вам скажу слова, в яких зустрічається цей звук. В мене є і на дошці ці слова, картинки, і інші ми з вами будемо віднаходити. Слово «їжак». Їжа,
країна, Україна, українець. А тепер, будь ласка, нагадайте мені, скільки всього звуків ми вже з вами вивчили. 6 звуків, молодці. Це А, О, У, І, Е, У. Всього 6 звуків. Тепер ми з вами будемо вивчати букву І, яка позначає звуки. Але буква І теж особлива. Вона розкладується на 2 звуки Й, І. Притому вона розкладується завжди, де б не знаходився цей звук. На початку, всередині чи на кінці завжди буква «Й» буде складуватися на 2 звуки. Коли ми будемо з вами робити звуковий аналіз, я вам це покажу. А зараз поки що ми з вами розглядуємо картинки, і ви мені називаєте, де ви чуєте звук «Й». Слово «їжак» на початку слова, «їжа» на початку слова, таке слово «Україна», я його позначила нашою картою України, «Україна», посередині, «ГАІ», в кінці цього слова ви чуєте звук «Й». Зараз ми з вами зробимо звуковий аналіз слова «їжак». Приготуйте, будь ласка, свої фішечки і разом зі мною будемо викладувати. Звуковий аналіз ми вже з вами зробили. Тепер ми з вами будемо його тільки перевіряти. Давайте ще раз промовимо слово «їжак». В цьому слові 4 букви, але 5 звуків. Бачите, в мене 5 будиночків, в яких живуть звуки. Тому що ми пам'ятаємо, перша буква «Й» розкладується на 2 звуки «Й» – «І». Перший звук «Й» ми з вами пам'ятаємо, що він завжди м'який. Другий звук «Й» – «І» – голосний, позначається кружечком. «Їжак». Третій звук «Ж» позначаємо твердий приголосний, четвертий звук «А» і п'ятий звук «К» позначили твердим приголосним. Таким чином, у нас в слові «їжак» 4 букви, але 5 звуків. Будь ласка, це запам'ятайте. Поставимо наголос в слові «їжак». «Їжак». Наголос падає на другий склад. Їжак. На А. Дуже добре. Тепер в цих словах я попрошу вас, щоб ви мені виклали або показали кількість складів у кожному із цих слів. У слові «їжак» ми сказали скільки складів? 2 склади. Вірно. В слові «їжа» скільки складів? Слово маленьке, але в цьому слові теж 2 склади. Слово «гаї» теж слово коротеньке, але в ньому також 2 склади. Слово «край» – 2 склади. В слові «Україна» – давайте всі згадаємо і перевіримо. «У-кра-ї-на». Молодці! Тепер ми з вами, будь ласка, скажіть мені, придумайте, або з тих слів, які я вам називала, назвіть мені слова, в яких звук «і» стоїть на першому місці в слові. Це такі слова «їжак», «їхати», «їжа»,
Правильно. Тепер знайдіть мені слова, в яких звук «ї» стоїть посередині слова. Поїзд, країна, Україна, українці. Молодці, все вірно. І останнє завдання – назвіть мені слова, в яких звук «і» стоїть в кінці слова. Гаї, змії, трамваї. Так, молодці. Ось, діти, я виставила вам 6 голосних букв, які ми з вами вже вивчили. Можна називати їх, які завгодно послідовності. Називаємо О, У, А, Е, И, І. Це голосні букви і голосні звуки. Ми з вами вже знайомились. Але чому ж? Ми з вами знайомилися з 6 голосними звуками, і з'являється буква «і», з якою ми сьогодні з вами знайомимося. Як же так ви мені скажете? Ми говоримо, що букв у нас багато голос, їх 10, а звуків у нас всього 6. Ось це якраз і пояснює те, що буква «і», з якою ми сьогодні з вами знайомимося, розкладується на 2 звуки «й» і. Зараз я вам покажу. Давайте зараз познайомимося і розглянемо букву «і». Вона дуже схожа на нашу букву «і», голосну, але яка відмінність? У букві «і» одна крапочка зверху, а у букві «і» 2 крапочки. Вона має таку властивість розкладуватися на 2 звуки, на звук «й» «і». Ось чому, коли ми робили звуковий аналіз слова «їжак», ми букву «і» розклали на 2 звуки «й» «і». І буде вона так розкладуватися в усіх звукових аналізах, де зустрічається буква «і». Значить, діти, будь ласка, запам'ятайте. В українському алфавіті 10 голосних букв, а звуків голосних всього 6. Це звуки, які позначають букви. І першу букву «є», яку ми з вами сьогодні знайомимося і розглядуємо, вона буде називатися йотована, тому що розкладується на 2 звуки, в якому є йот і в якому є звук «і». Тому ця буква перша із 4 йотованих букв. Запам'ятали? І як завжди, ми з вами зараз будемо працювати по таблиці. В верхньому лівому куточку, як завжди, надрукована велика буква «є» і маленька буква «є». Зараз ми з вами будемо прочитувати склади, невелике оповідання і розглядувати картинку. Я вам буду задавати запитання, а ви будете мені на них відповідати. Домовились. Діти, будь ласка, прочитайте разом зі мною склади. Спочатку зліва, а потім справа. Їм, їв, їжа. Прочитайте, будь ласка, самі. Далі. Поїзд, заїзд, виїзд. І ще разом зі мною прочитайте, будь ласка, склади. Поїзд, заїзд, виїзд. Так, послухайте, будь ласка, маленьке оповіданнячко,
по цій картинці. Ви картиночку, будь ласка, розглядуйте, мені будете відповідати на запитання, а поки що слухайте. Їжак покликав їсти й пити своїх маляток їжачків. Та не схотіли їсти діти. Він їхню їжу сам поїв. І ще, будь ласка, уважно слухайте. Перше завдання. Ви повинні мені будете назвати слова, в яких ви зустріли, почули звук «ї». Слухаємо. Їжак покликав їсти й пити своїх маляток їжачків. Та не схотіли їсти діти. Він їхню їжу сам поїв. Ну що ж, приготовились відповідати на мої запитання. Діти, кого ви бачите на картинці? На картинці сім'я їжаків. Як ви думаєте, чому діти відмовилися від їжі? Так, діти були зайняті грою в футбол. Тому вони, може, й хотіли їсти, але їм було не до часу. Ну що ж, перше завдання у вас було запам'ятати слова, які частіше всього зустрічалися в цьому маленькому оповіданні з буквою «ї». Їжак, їсти, своїх, їжа, поїв. Молодці! До слідуючого завдання. Пропоную вам згадати, як називаються маленькі звірята. Ось по цій картині ми з вами говорили: мама їжачиха, а дітки їжачата. Я вам буду називати матусю, а ви будете говорити в множині дитинчат цього звірка або тваринки. Зайчиха, зайчата, лисиця, лисенята, вовчиха, вовченята, вірно, слониха, слоненята, білка, більченята, все вірно. А тепер я хочу, щоб ми з вами згадали слова, які дуже схожі одне на одне. Ці слова по-другому називаються синоніми. Я зараз вам покажу приклад, а потім ви мені будете утворювати нові слова-синоніми. Наприклад, слово «ліс». Які слова схожі на це слово? Лісочок, лісовий, лісовик. Зрозуміли? Я називаю слово сад, садок, садочок, садовник, садовий. Молодці! Слово хмара, хмарка, хмаринка, хмариночка, хмарний. Так, а тепер я хочу, щоб ви придумали якісь речення із словами, які сьогодні ми з вами частіше всього зустрічали і в яких зустрічається буква «ї». Пам'ятаєте слова? Так, перше речення. Наша країна – Україна. Молодці, дуже гарне речення. Ми, українці, і живемо в нашій країні. Так? Що ж, сьогодні наше заняття закінчується.
Нам тільки потрібно згадати, яку ж сьогодні нову букву ми з вами вивчали. Так, це буква «Ї». На яких два звуки розкладається ця буква? Так, розкладається на звуки «Й» і, при тому розкладується завжди, де б вона не стояла, на початку, посередині чи в кінці слова. Молодці! Ми з вами читали, ми з вами заміняли звукові фішки на вивченні букви. Ви сьогодні дуже добре попрацювали, ви були дуже активні. Я вам ставлю дуже гарну оцінку, а ви самі, будь ласка, оцініть свою роботу. Так, ви теж дуже добре працювали. Дякую вам за вашу роботу. До побачення, до слідуючого заняття.